Головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний провів першу в цьому році розмову з головою Об'єднаного комітету начальників штабів Сполучених Штатів генералом Марком Міллі. Ну, давайте робити виводи, тому що впереді тяжке время. Ми обговорили зміни в оперативно-стратегічній ситуації, передусім в наземному та повітряному просторах України. Зокрема, мова йшла про ситуацію на ділянці Соледар-Бахмут-Майорськ. Там ворог фактично по своїх трупах намагається просунутися вперед, але підрозділи Збройних сил України трощать ворожий наступ. На Донецькому напрямку нам вдалося продовжити контрнаступальні дії. Ми надійно тримаємо оборонні рубежі на Запорізькому напрямку і знищуємо артилерію ворога на підступах до Херсону. Ситуація на кордоні з Республікою Білорусь повністю контрольована, повідомив Залужний. Він також повідомив, що з 31 грудня по сьогоднішній ранок ворог випустив по Україні 94 дрони камікадзе типу Шахет-136, і усі вони були знищені. Путін намагається, по-перше, перекласти від себе відповідальність за ті процеси, які відбуваються на Росії в контексті мобілізації. Те звернення, яке з'явилося сьогодні, ми, мабуть, його вже обговорювали від комітету якихось там солдатських матерів, про те, що в нас 20-мільйонний, ну, на Росії мається на увазі, 20-мільйонний мобілізаційний ресурс, і давайте швиденько всіх мобілізуйте, але тут або тут всі розслабилися, ніхто не хоче воювати. Це, в принципі, класичний такий радянський підхід, коли населення зверталося до влади з проханням, наприклад, підвищити ціни на продукти харчування. Ну, щоб ми так почали гарно жити, що треба платити, готові платити більше. Тут застосовують дуже схожу технологію, оскільки така примусова мобілізація, навіть прихована, вона не спрацьовує. Ми знаємо, і були повідомлення від нашої розвідки, і є опосередковані дані, що, скоріш за все, в січні місяці вони почнуть другу хвилю, реальну, яку вже вони вже не зможуть приховати. А оскільки бажання їхати немає жодного, то тут будуть поєднувати кнут і пряник, як це завжди було прийнято на Росії. Ну, пряник – це якісь там гроші, які їм будуть, ну, відразу пропонувати. Для багатьох це дійсно достатньо великі суми, там 100 тисяч рублів, 150 тисяч рублів, вони в житті таких грошей не бачили. Але вони так не зможуть все одно дуже багато набрати, тому що, ну, є проблема, це ж люди йдуть, які там працювали на якихось підприємствах, їх нема на кого там міняти і так далі. Тому вони включають механізми такої суспільної мобілізації про те, що їх повинні, ну, їх суспільство, родини, оточення повинно певною мірою стимулювати йти до армії. Але мені здається, що це не призведе до ні до чого гарного, ну, в тому сенсі, на який очікує російська влада. Чому? Тому що все більше і більше росіян, а за останніми соціологічними опитуваннями, не державними, тобто не ті, які влада проводила, вже більше третини вони безпосередньо зіткнулися з наслідками цієї війни. Тобто в них є в родинах або загиблі, або поранені, або у друзів, у знайомих. Ну, тобто вони це знають з власного досвіду. Ця кількість зростає, коли вона досягне мінімум половини російського населення. Ну, це запустить якийсь процес соціального плану, не політичного. Але з соціальними, ну, проблемами, в принципі, уряду Росії буде боротися набагато навіть складніше, ніж з політичними там або якимись акціями протесту. Пане Іване, наостанок хотіли би вас розпитати про повідомлення, без сумніву, резонансне керівника головного управління розвідки Кирила Буданова. В інтерв'ю ABC News він повідомив, що Україна на весну планує великий наступ, а найзапекліші бої чекають у березні. Ну, от таке от. За словами пана Буданова, це буде відбуватися по всій території України, від Криму до Донбасу. Ну, розуміємо, плани нашого вищого військового командування є справа секретна, тобто і не завжди, так би мовити, розвідник навіть в тому чи іншому інтерв'ю говорить всю правду. Часом, так би мовити, можливо, є якісь такі оперативні хитрощі, але в будь-якому разі. А що зараз собою являє російське угруповання станом на зараз і на найближчі ближчі місяці? Ну, судячи навіть з того епізоду в Маківці, який відбувся, ну, тобто одночасна нейтралізація 400 рашистів, російським угрупуванням зараз відбувається те, що на їхньому військовому, на військовій термінології називається розвалюється під власною тяжкістю, ну, важкістю. Там, да? Тому що, ну, якщо вони дійшли до тієї ситуації, що вони не можуть утримати дисципліну, формувати регіони, що треба їх сістрити в одному приміщенні. Ну, от на наступальні дії вони явно не здатні. Грубо кажучи, навіть оця заява Буданова для західних ЗМІ, вона, очевидно, має, знаєте, один із інструментів впливу для того, щоб розвал цього російського угрупування прискорити.
Тому що, ну, зрозуміло, що, ну, об'єктивно кажучи, зараз ЗСУ може собі дозволити ведення повномасштабних наступальних дій, ну, на одному-двох напрямках, не на 1300 кілометрах всієї лінії фронту. Але, раз уже прозвучала заява про всю лінію фронту, там, де сюди ЗСУ демонструють активність, росіяни будуть вимушені світитися, намагатися хаотично перекидати підрозділи, що не буде, якби, сприяти міцності іерархічного групування військ. Відповідно, все наперед продумано і, можливо, якийсь так елемент своєчасних заяв військово-політичного керівництва тому, щоб прискорити певні події, ну, не варто упускати з виду. Наразі я не можу сказати, що якісь є суттєві зміни. Тобто, в принципі, день за днем ситуація особливо не змінюється. Йдуть важкі бої. Ну, очевидно, що так не може тривати безкінечно. Тобто, битва за Бахмут триває з середини літа. І весь цей час ворог намагається чи то оточити місто, чи то взяти його штурмом. Але по факту, якби, успіху в нього немає. Він кидає сюди великі сили, напевно, все боєздатне, що зараз у нього є, що ще лишилося. Бої дуже запеклі, але, ну, всі сили оборони України, які зараз знаходяться на цьому напрямку, стійко тримають визначені рубежі. Тобто місто під українським контролем, околиці, там частково йдуть бої, там на флангах йдуть бої. Але, ну, ні про взяття Бахмута ворогом, ні про, тим більше, там якесь оточення, мова сьогодні не йде і близько. Тобто так, хоча ситуація продовжує бути дуже напруженою. Очевидно, що втрати, які ворог несе, а це втрати, ну, напевно, вимірюються сотнями загиблих, важко поранених в день з його боку. Ну, напевно, навіть для Росії з її доволі великим мобілізаційним ресурсом це надто великі втрати, щоб це не могло, ну, це не може не вплинути так на їхню загальну військову потужність, на їхню здатність далі продовжувати бойові дії в такій інтенсивності. Але я далекий від того, щоб давати якісь прогнози. Битва продовжується, тобто ми в процесі цієї битви. І наш батальйон «Свобода», і 4-та бригада наша оперативного призначення Нацгвардії, і всі інші підрозділи Збройних сил Нацгвардії, інших сил оборони, які зараз тут знаходяться, всі в важких боях. Всі, скажімо так, оперують, ну, тими задачами, які зараз перед нами стоять, а вже стратегічне планування – це завдання Генштабу. Американська система «Петріот» прибуде до України у максимально стислі терміни, повідомив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Підготовка до передачі першої батареї комплексу протиракетної оборони вже розпочалася. Наші воїни наразі тренуються працювати з цими системами. Окрім того, Україна проводить переговори про постачання інших засобів протиповітряної та протиракетної оборони та боєприпасів до них. Україні потрібно якомога більше високотехнологічних систем ППО. І тому ми проведемо перемовини не лише про нові батареї «Патріот», але і про постачання нових систем «Насамс», «Айріс-Ті», «Краталь». Ми вдячні США, Німеччині, Норвегії, Франції за вже ухвалені рішення та працюємо над пришвидшенням подібних рішень або від них, нових подібних рішень, або подібних рішень від інших країн. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.